Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал «Переможемо разом». До Білорусі із Росії прибув черговий ешелон із російською військовою технікою. На багатьох вантажівках є розпізнавальний символ Z. Як повідомляє моніторинговий сайт «Білоруський Гаюн», в ешелоні прибуло близько 43 одиниць КАМАЗів та «Уралів», бази 6306, 5 бензовозів, 2 зенітні установки Зу-23-2, польові кухні та бочки для води. Зазначається, що на одній із машин номера із 44-м регіоном Російської Федерації – це Західний військовий округ. Вчора, 5 січня, ешелон з цією технікою пройшов у напрямку Барановичів через Мінськ та Фаніполь. І, за даними білоруський Гаюн, прибув до Барановичів. В той же час, близько опівночі, 6 січня, на аеродромі Зябрівка у Гомельській області Білорусі пролунали вибухи. За даними влади України, там базувалися російські війська вторгнення, звідти обстрілювали українську територію, а останнім часом Російська Федерація повністю отримала базу у своє розпорядження. Першим про інцидент у Зябрівці повідомив Гомельський телеграм-канал. З 12.25 по 12.32 ночі були чутні вибухи, відчувалася ударна хвиля. Кілька разів через суцільну хмарність було видно світлові проблиски, напрямок Зябрівський аеродром, розповів підписник каналу. У соцмережах підрахували, що спалахів було 12, очевидець зняв один із вибухів. Останніми днями російські окупанти активно перекидають до Білорусі ракети для зенітно-ракетних комплексів С-300 та С-400. Зокрема, їх везли на аеродром у Зябрівці. Виходячи з наявних даних, як і в серпні, в грудні там могло бути наступне. Проводилися нічні тренування ВПС та ППО зі стрільбами. Навчання справді планувалися білоруським Міноборони, але їх дату та місце проведення не вказували. Крім того, стрільби не проводять так близько від населених пунктів. По летовищу могли бути завдані удари з метою знищення комплексів ЗРК, ЗРПК, які там дислокуються. Відпрацьовувалося збивання БПЛА за допомогою ППО, але ж знову Міноборони Республіки Білорусь про це мовчить. Помпаж авіадвигуна – офіційна причина, та в Зябрівці немає літаків, а вертолітний помпаж практично непомітний. Онлайн-журнал Defense Blog з посиланням на джерело у розвідці опублікував інформацію, що вночі у Зябрівці вибухнув російський радар управління вогнем 92Н6. Подібні РЛС справді фіксували на аеродромі раніше. Спікер командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат в ефірі телеканалу «Белсат» нагадав про білоруський партизанський рух. «Ми знаємо, що вони надзвичайно добрі, розумні та кмітливі люди, які вже надзвичайно добре допомагають нашій державі, Збройним силам України. І ми лише дякуємо братському білоруському народу, який допоможе Україні перемогти окупантів та вигнати їх з нашої землі. І з вашої теж», – зазначив речник. Проте, додав він, щодо ситуації у Зябрівці, слід довіряти офіційній інформації Міністерства оборони України, як і у випадку зі знищенням російських літаків у Кримській Новофедорівці. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!